На медичному пікніку у Хмельницькому комунальні і приватні заклади охорони здоров'я, аптеки, навчальні заклади у своїх наметах працюють кожен за своїм профілем та розповідають перехожим про свою роботу. У вакцинобусі обласного центру контролю та профілактики хвороб роблять щеплення. Сімейна лікар Тетяна Галко розповідає, за перших 20 хвилин вакцинували 2 людей та надали 5 консультацій. У нас наявна вакцина від коронавірусу – це Pfizer і CoronaVac, і взяли вакцину також від дифтерії правця АДПМ. Відмічаємо гарну тенденцію. Люди приходять, цікавляться. Частина медиків брали участь у легкоатлетичному забігу парком протяжністю 3000 метрів. Учасник Олександр відірвався від групи і фінішував першим. Бігли 3 кілометри разом зі всіма, підпадали десь близько за 11 хвилин. Постійно не тренуюся, але час від часу стараюсь займатися спортом, тому що це допомагає, скажімо так, відчувати себе живим, здоровим і бути в формі. У наметі Національного університету студенти і викладачі розповідають про засоби реабілітації та чому важливо берегти здоров'я. На мою думку, єдиний капітал, який ми отримаємо від наших батьків, це наше здоров'я. Людина повинна працювати, людина повинна розуміти, як працювати, що потрібно робити, як це потрібно робити. Тоді людина живе довго і щасливо. У наметі начальника Хмельницького міського управління охорони здоров'я, нейрохірурга Бориса Ткача, екскурс в історію хірургічних інструментів, приладдя та їх еволюція, каже він. Це таке віконце в історію медицини. Бачимо, і газова лямпа, і чорнильниця, перо, ну все те, що ще в 50-ті роки 20-го століття, ще медики ними користувалися. За його словами, є тут і інструменти, якими він, нейрохірург, користується найчастіше. А от там в мене набір для трепанації черепа, то якраз воно більше, як для нейрохірурга. Із його слів, медичний пікнік спрямований на популяризацію здорового способу життя та підвищення престижу медичних професій. Якщо ти відчуваєш своє покликання саме тут, то незалежно ні на що, воно приносить тобі задоволення і ти почуваєшся себе щасливим. Я більше практикуючий медик, я оперуючий нейрохірург і таке в операційній, і я почуваюся в своїй стихії. На пікніку, який тривав від опівдня до 17-ї години, можна було зробити аналіз крові, кардіограму, флюорограму, виміряти очний та артеріальний тиск, отримати консультацію психолога. Світлана Поробок, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.